У Рівному чоловік збив стовп прямісінько біля управління міліції і з місця пригоди втік. Вже встановлено, що мешканець обласного центру Роман, керуючи автомобілем Нісан, здійснив наїзд на електроопору. Стовп впав на дорогу. Чоловік з місця ДТП зник. Невідомо, яких механічних пошкоджень зазнав автомобіль і чи травмований водій. На телефонні дзвінки рівнянин не відповідає, за місцем проживання його немає. З'ясовано, що Роман не є власником авто. Він лише збирався його продати. Зараз втікача шукає міліція. Чоловіка мають притягнути до адміністративної відповідальності за двома статтями.